15 грудня народних депутатів переобирають на 5 округах. Найбільше охочих обратись до Верховної Ради на цих виборах за 223-м столичним округом – аж 70. Найменше – у Первомайську на Миколаївщині. У Каневі на виборців у бюлетені чекає двійник Богдана Губського – Андрій. Правда, сам кандидат від влади на минулорічних виборах Богдан Губський цього разу до парламенту не балотується. У Києві та Обухові по три таких дублери. Наприклад, кияни побачать у списку аж трьох левченків, а в Обухові було два Віктори Миколайовичі – Романюки. Один сам відмовився продовжити боротьбу за крісло під куполом, іншого зняв з перегонів суд. Саме за 94-м округом рекорд цьогорічної кампанії по зняттю кандидатів з реєстрації. Один вилетів з перегонів за рішенням Феміди і ще, увага, аж 46 відмовились самі. Найдорожче вибори обійшлись державі у Первомайську. Перегони 11 кандидатів коштували бюджету трохи більше 3,5 мільйонів гривень. Для порівняння, у столиці на 70 кандидатів витратили приблизно 2,5 мільйони. Найдешевші вибори 2013 у Черкасах. Кошторис не дотягнув до 2 мільйонів. Округ у Первомайську – найбільший за кількістю дільниць – 184. У Канівському окрузі – трохи менше – 146. Обухівський нараховує 135. Найменша дільниць цього разу відкриє свої двері у Черкасах – 83. Найбільше так званих спецдільниць припадає на 223-й округ у Києві. 19 таких дільниць для голосування розташовані у СІЗО, колоніях, лікарнях та військових частинах. Ще 14 – у Черкасах. На волевиявленні минулого року найактивнішими серед виборців 5 округів були кияни. А в Обухові Київської області та Каневі прийшли майже 60% виборців. Найгірше голосували миколаївці у Первомайському округу. На дільниці прийшло лише трохи більше половини електорату.